Росіяни скучили за імпортними делікатесами. Напередодні свят влада дозволила завозити шпроти з Естонії та Латвії. Федеральна служба із санітарного нагляду нібито провела додаткову перевірку і постановила, що балтійські шпроти росіянам їсти можна. Раніше завозити будь-яку рибну продукцію з Естонії та Латвії було заборонено в рамках продовольчого ембарго. Це табу Росія запровадила у 2014-му у відповідь на санкції Євросоюзу за анексію Криму і війну на Донбасі.